Дівчата, ця кімната виглядає жахливо. Мамочки, там щур! Врятуй мене, Мія! Ого, і справді щур! А ось ще один! І ще парочка бігають серед недоїдків. Жах! О, дівчатка, до мене прийшла ідея. Зараз я замовлю 4-кімнатний будинок. Давайте тут приберемо, щоб було куди поставити наші нові кімнати. Ох, дівчатка, так приємно бачити, як ви всі разом прибираєтесь. Давайте швидше розбирайте це безладдя, щоб швидше зробити красиві і нові кімнати під кожною з вас. Ура! Ми це зробили, дівчатка! Звичайно, нам треба замовити інструменти. Ого, ось це експрес-доставка. Подивимося, що всередині. Джулі точно знає, що таке дриль. А ось Брітні варто бути обережнішою. Мія тільки не спрямови на себе. Ніколь, де ти навчилась так спритно поводитись з дриллю? Будівництво вже йде повним ходом, а мені не терпиться побачити кінцевий результат. Дівчата, ви такі молодці! Така кропітка праця. Упевнена, це буде просто ідеальний будинок на четверих. Напишіть в коментарях, чи хотіли б ви собі таку кімнату. У нас вийшло. Зачекайте, у цій коробці є ще коробки, в яких купа всього потрібного. Розбирайте. Клас, у мене відро з синьою фарбою. А в мене фарба з валиком. А у мене рожева фарба в балончику. Неймовірний пензлик. Ну що, я приступаю. Зафарбую свою кімнату в зелений. Ой, як здорово! Ну а я, звичайно, зафарбую всю кімнату в синій. Виглядає круто! Я також приступаю до роботи. Ніколь зробила свою кімнату повністю жовтою. А як там справи у Брітні? Моя кімната буде самою милою, бо вона буде рожевою. Ну, яка краса! Дівчата, ваші кімнати просто неперевершені. Я вважаю, що мою кімнату просто необхідно додати декор, і в моїй коробці було щось необхідне. Отак, це мій містер Кряк чудово буде виглядати на стіні. Awesome. Разом з цією квіточкою. А ще, звісно, я повісю на стіну мою улюблену акулеле. Ну, а гірлянда у вигляді морських зірок та каміння з пляжу завжди будуть нагадувати мені про сонце, море та літо. От тут поселиться моя сім'я вуточок. А сюди поставимо мою колекцію з мушлями. Ну і, звичайно, мені точно знадобиться крісло з надувного кола. Ідеально! От тепер можна відпочити та насолодитись моєю гарною кімнатою. О, привіт, Джулі! Я також хочу собі таку класну кімнату, як у Ніколь. Що ж, подивимося, що є в моїй коробці. Клас! Це утримувачі для всіх моїх гармат. Повісю їх на стіну, буде чудово виглядати. Дивіться, у мене є навіть гармата побільше. А ще ось такий молот. Ці дві картини з Майнкрафта точно додадуть затишку. Також на стіни я повісю попіти, щоб завжди можна було розслабитись. Ну, а на підлогу постелю м'яке покриття. Сюди ж поставлю крутий стіл у вигляді динаміту, а на нього пару потрібних речей. Дивіться, це мій друг Піт. Справді ми схожі. Ну, а зручніше всього буде сидіти от на цьому кріслі-мішку. Кайф! Брітні, привіт! А я прикрасила свою кімнату. Ну що, час і мені зробити щось неймовірно гарне. Першим ділом я постелю цей розкішний рожевий килим. А на стіни повісю гірлянди у вигляді сердечок. Як же мило! Не вистачає тільки ось цих милих рожевих хмаринок. Я в захваті! О, і цього метелика я теж прикріплю на стіну. А ще мені обов'язково знадобиться ця тумбочка. Тут лежатимуть самі необхідні і корисні речі. Ну і, звичайно ж, мої іграшки. Як же класно, що у мене все рожеве. Я створила свій ідеальний світ. Дівчата зробили свої кімнати такими затишними. Мабуть, і мені час зайнятися облаштуванням. На підлогу я постелю ось цей чарівний газон. А на стіни додам штучну траву. Я просто обожнюю рослини, тому в моїй кімнаті, звичайно, повинна бути ліана. Ось цей крутий декор також треба обов'язково повісити.
От тут у мене буде стояти стілаж, куди я посаджу пару іграшок і додаткових рослин. Цей горщик схожий на мене, правда? Думаю, що ви не здивуєтесь, бо більшість моїх іграшок також у вигляді рослин. А оце моя сама улюблена іграшка. Зелений горошок. Мої любі горошинки. Тепер ви мешкаєте тут. Ну що ж, тепер можна й відпочити на цьому чарівному зеленому лежаку. Дівчата, ваші кімнати виглядають приголомшливо молодці. Моя пухнаста подружка Ліло. Я їй для тебе зробила будинок в моїй кімнаті. Ой, яка ти гарненька. Давай я тебе причешу. Ну що, тобі все подобається? Твоє мурликання замість тисячі слів. А може ти хочеш трохи пограти? Дивись, яка у мене є пір'їнка. Брітні та Лілу такі милі. Але в мене теж є вихованець. У мене милий хамелеон. Він злився з рослинами, тож я його навіть не помітила. Ну що, друже, залазь назад до себе в будинок. Тут тобі точно сподобається більше. Ти такий милий. Не можу тобою намилуватись. Якось сумно стало. Хоча зачекайте, у мене ж є також і вихованець. І зараз я його позову. Привіт, мій вірний друг Зірочка. Тепер ми з тобою будемо жити тут. Тобі подобається? А в мене також є вихованець. І це мій класний папуга Чарлі. Привіт, Чарлі. Давай покажемо, як ти вмієш розмовляти. Чарлі, скажи привіт. Ну не сором мене. Ми ж тобою вчили. Скажи привіт. Ой, це так. Він і справді сказав привіт. А давай ще побазікаємо. Ой, щось я зголодніла. О, знаю. Замовлю я собі Макдональдс. Ним я точно поласую. А от і моє замовлення. Дякую. Так, іди сюди, мій любий пиріжок. Ей, хто там стукає? Мія, ти також хочеш їсти? Ну, добре, я готова з тобою поділитись. Дякую, Брітні, ти така добра. Смакота. Що я там ще маю? О, це бургер. Ще блакитний. О, Джулі, ти хочеш забрати мій бургер? Гаразд, забирай. Ура, ура, я маю бургер. Зараз спробую. Я сьогодні взагалі поїм. Добре, подивимо, що там ще є. О, нагетси. Ніколь? Дай відгадаю. Нагетси жовті, тому це тобі. Добре, забирай. Смачного. Ну, може, у мене ще щось лишилось? Це ще що? Чесниковий соус? Ой, який він рожевий. Ну що, спробую. Пахне наче непогано. Ой, ні, мені не подобається. Всі щось їдять, а я таки лишилась голодною. Ніколь вирішила пограти на гітарі? Тоді я влаштую вечірку. У мене є колонка для музики та класна дискокуля. Зараз буду веселитись. Танцюють всі. Мамочки, хто так голосує? Мія, я себе не чую. Ого, здається, там вечірка. Ого, дівчата, ви прийшли до мене на вечірку? Круто. Погнали разом танцювати. А мене ніхто не кликав. Ну гаразд, я покажу вам круту музику. Зараз дістану свою колонку, підключу до неї електрогітару та зіграємо щось відривне. Так, дівчатка будуть в захваті. Ого, Брітні, погнали до Ніколь. Вона грає мою улюблену пісню. Ей, дівчатка, ви що, втекли до Ніколь? А я залишилась сама. Я хочу приготувати торт. Він у мене буде самого гарного кольору. Ну, звичайно, зеленого. Тепер я додам смачного крему. Розмажу його як слід. І покладу наступний коржик. Знову додам барвник. Ей, невже він скінчився? Прийдеться йти за новим. А куди це пішла Мія? Ого, вона готує торт. Я знаю, що можна зробити. Цьому тортику просто необхідно додати мого стиля. Крапля рожевого барвника точно не завадить. Дивіться,
гарно! Мія буде в захваті. Там торт готують? Я також хочу внести свій внесок. Іди до мене, синій барвник. Мії точно сподобається мій синій корж. Ніколь, ми там торт збираємо, іди також зроби. Класна ідея, і я з задоволенням. Тут точно потрібний жовтий корж. І трохи крему. Ось і торт готовий. От і я з новим барвником. Що? Торт уже готовий? Ну, добре, спробую. Нічого собі, скільки кольорів! Дівчата, це ви тут торт без мене зробили? Я хотіла повністю зелений, але так виглядає навіть апетитно. Бажаю всім смачного! Ого, яку круту гру я знайшла! Гей, телефон розрядився і так невчасно! Дівчата, ви що? Всі грають в телефоні і все працює? О, я вигадала, як себе зайняти! У мене ж є приставка і два класних геймпада. Cool. Мія, хочеш зі мною пограти? Ого, так, звичайно. Давай пограємо разом. Yeah. О, цю гру я просто обожнюю. Я в ній просто майстер. Обіграю тебе в два рахунки. А ти серйозний суперник. Але і я не промах. Ого, дівчата у приставку грають? Hey. Я також хочу з ними. Дівчата, можна з вами? У нас тільки два геймпада, тому ні. Ну і добре. О, у мене теж є що пограти. Ось тільки у мене не приставка, а окуляри віртуальної реальності. Джулі, погнали досліджувати віртуальний світ. Клас, це я із радістю. Ох, як же неймовірно. Зачекаю, що роблять дівчата? Ого, у них віртуальний світ. Ходімо швидше до них. Ей, дівчата, ми хочемо з вами пограти. Можна? Але у нас всього два. Вибачте, але нам нічого вам запропонувати. Ну ось. Гаразд, ходімо назад. Тобі хочеться грати? От і мені вже не хочеться. Швидше підписуйся на наш канал, став лайк і пиши в коментарях, чий будинок тобі сподобався найбільше. Ну а поки що, бувай!